Українців, які перестають бачити, не вчать повноцінно жити у нових умовах. Уміння пересуватись із тростиною – справжня наука зі своїми правилами та законами. І навчання – клопіт самих незрячих, кажуть вони. Спецкор побував на першому практичному завданні Анатолія Шегеця з Вінниччини. Чоловік атовець втратив зір у 42 роки, але не здався і шукає промінчик надії у новому для себе житті. Ольга Максимова, далі. Перед дорогою ми що робимо? Трость піднімаємо. У цій кімнатці вивчають неакадемічну науку – орієнтуватись у просторі. Анатолій у свого 42-річного учня тезки перевіряє домашні завдання. Помилка в знаннях може коштувати життя. Дорога оказується зліва. Це постійний твій орієнтир на шуміт. Анатолій Шегець з Вінниччини. Навчання проходить екстерном. Усе організували місцеві волонтери. Шегець – атовець, мобілізований у 6-ту хвилю, служив у 128-й бригаді. Про війну не розповідає, важке поранення – табу. За питаннями його просять не турбувати, бо в Анатолія сьогодні відповідальне завдання – самому дійти до метро. Загалом – кілометр або півтори зупинки. Цей маршрут напередодні він долав разом із інструктором. Дві чи три машини стояли прямо на тротуарах. Мені прийшлося їх обходити. Може, там люди психували, бо я ж тростиною по машині, по фаркопах тих трохи стукав. Ніхто не возмущався. Перед виходом на конструкторі Анатолій руками переглядає схему свого маршруту. Ти бачиш, що стовп стоїть між двома дорогами. Тобто там дві полоски. Із тростиною, якої раніше соромився і тому просиджував удома, а у Києві навчився працювати та набув впевненості, Анатолій крокує на вулицю. Із третього поверху спускається швидко. Цей відрізок добре знає. А далі – відкритий простір. Спершу чоловік трохи губиться. Чекай, Толя, я заблудився. Стань так, щоб забор був справа. Не бойся. Зараз справа он. Ні, я по ту сторону забору. А що ти по ту сторону забору? Вийди, вийди. Анатолій вкрай зосереджений. Аби зрозуміти, яким є кілометровий шлях незрячої людини, ми причепили до чоловіка камеру. Ось на дорозі майже одна за одною виникають рекламні вивіски. А ось на першому ж перехресті по обидва боки дороги на пішохідному переході запарковані авто. А ось вони вже на бордюрі. А це на шляху пішохода торговці кавою. Слышал кофе? Ну да, я чую. Ну это Щоб ближче до метро, то більше на тротуарі перепон для порушників правил паркування. Ось стовп посеред дороги та ядки. Анатолій долає перешкоди віртуозно. Як йшлося перший раз самому? Трохи стромно, чесно говоря. Інструктор уроком задоволений. Мені сподобалося те, що ти йшов на 12 годин і користувався тільки слухом. І хоча курс навчання розрахований на 3 місяці, повернутися додому Анатолій зможе вже за місяць. Все залежить від старань. Його ж, зізнається, спонукає бажання знову бачити та жити хоч і трохи іншим, але повноцінним життям. Ольга Максимова, Вадим Верба, Спецкор 2+2.